Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Минулого тижня в Україні, як ви знаєте, змінився уряд. В ході цього, хоч і драматичного, але, будемо відверті, утомітельного процесу, відбулось декілька речей, на які майже ніхто не звернув увагу. Майже ніхто не звернув, а ми звернули. По-перше, не можна не звернути увагу на ті дива чіпкості, які протягом майже 2 місяців демонстрував Арсеній Петрович, вхопившись мертвою хваткою за крісло прем'єр-міністра. Адже з самого початку урядової кризи 16 лютого, після дивного голосування в парламенті, коли депутати визнали роботу уряду незадовільною, але сам уряд і прем'єра у відставку не відправили, так от, з того самого дня майже протягом 2 місяців всі – і експерти, і політики, і громадськість – в один голос твердили: «Сеня, ну напиши ти вже заяву сам». Але Сеня тримав оборону, як ті 300 спартанців. І ось нарешті свершилась відставка. Але Сеня і тут проявив себе. Ви майже протягом 2 років прем'єрства Арсенія Петровича, мабуть, помітили, що їхнє благородіє схильний до театральних жестів. Так от, в останні хвилини свого прем'єрства наш великий трагік перевершив самого себе. Завершивши своє останнє слово з парламентської трибуни, Арсеній, навіть не потиснувши руки своїм ще вчора соратникам, спікеру Гройсману і президенту Порошенку, більше того, навіть не глянувши на них, попрямував до виходу, де його зустріла оплесками єдина фракція його, Арсенія Петровича, фракція Народного фронту. Але фішка в тому, що Яценюк пішов не до службового виходу, а до центрального, біля якого сидять його депутати і який має символічне значення. Бо у повсякденному житті через нього туди-сюди швендюють депутати. Але окрім депутатів, офіційно до парламентської зали через саме ці двері заходить одна єдина людина – президент під час інаугурації. Ну а Сеня вийшов через ці двері. Більше того, вийшов ще як прем'єр, змившись з парламенту ще до того, як той проголосував за його відставку. Так що за майстерність сценічної композиції Сеня отримує тверду 5. І це єдина 5, яку він заслужив як прем'єр. Втім, колишні соратники на цей демарш Арсенія відреагували з гідністю знавців театрального мистецтва. Якщо Гройсман кілька разів ляснув у долоні у слід Яценюку, то ще один видатний театрал сучасності Петро Олексійович, дивлячись у спину і потилицю Арсенія Петровича, навіть пальцем не поворухнув. На жаль, ми не маємо крупних планів Петра Олексійовича в цей момент. Але щось підказує, що вираз його обличчя демонстрував всю вдячність, доброзичливість і усміхненість щодо Арсенія Петровича, тобто був отаким. До речі, мало хто звернув увагу і на те, що результати скандального голосування 16 лютого про незадовільну роботу уряду на фоні відставки Яценюка – були непомітно скасовані. Це такий собі маленький, приємний подарунок своєму колишньому, чи то від Гройсмана, чи то від Порошенко, чи то від них обох. Мелоч, а приємна. І, до речі, після того, як Арсеній Петрович вийшов у центральні двері парламентської зали, більше його ніхто не бачив. Ну а тепер від попередників до наступників. Отже, прем'єр Гройсман. Ми у меморандумі зробили те, що точно не зробив ніхто з політиків і депутатів. Ми прочитали представлену Гройсманом у парламенті програму уряду. До речі, з програмою уряду там теж була маленька, але дуже показова цікавинка, на яку майже ніхто не звернув уваги. Нова коаліція спромоглась проголосувати програму нового уряду аж з 4-го разу. Спочатку набрали 214 голосів, потім 222, потім 223 і аж потім 243. Так що ефективність нової коаліції – велике питання. І, відповідно, як довго Гройсман буде прем'єром – теж питання. Є думка, і не лише моя, що десь восени питання уряду Гройсмана постане ще більш гостро, ніж вчора питання уряду Яценюка. Так що розслаблятись не варто.
Після аналізу промови Гройсмана у Раді думати так є всі підстави. Якщо Арсеній Петрович був майстром сказати так, щоб нічого не сказати, то Володимир Борисович, а хто не знає, Гройсмана зовуть Володимир Борисович, так от Володимир Борисович теж майстер сказати так, щоб ніхто нічого не зрозумів. Ну, наприклад, дійсно надважливе і ключове для розвитку держави питання податкової реформи. Ви зараз послухаєте думку з цього приводу нового прем'єра і спробуйте самі собі відповісти на питання, а якою, власне, є думка нового прем'єра? Ми невідкладно маємо повернутися до податкової реформи. Спільно з Верховною Радою України я пропоную негайно створити робочу групу із залученням міжнародних експертів, яка повернеться до двох напрацьованих варіантів нового податкового кодексу. Ми повинні взяти те краще, що є в кожному з них. Ми повинні оцінити реальні наслідки впровадження тих чи інших змін, як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Дійсно, є два варіанти податкової реформи, які, пам'ятаєте, активно обговорювали восени і збиралися приймати разом з державним бюджетом, але, слава Богу, не прийняли. Перший розроблений Міністерством фінансів Яреськи. До речі, Яреську, як і Яценюка, після відставки теж ніхто не бачив. А другий варіант – профільного парламентського комітету Южаніної. І взяти з них все найкраще, як пропонує Гройсман, це все одно, що схрестити слона і бегемота. Настільки вони різні за своєю ідеологією. Але їхнє благородіє пан новий прем'єр, як начебто вперше чує про ці законопроекти. Починає стару пісеньку «А давайте створимо комісію», «А давайте заслухаємо», «А давайте оцінимо». Хоча у такого досвідченого політика, як Гройсман, вже мала бути своя думка з цього приводу. І якщо в нього її немає, це ще навіть не так погано. Нам не звикати до політиків без думок в голові. Набагато гірше, якщо новий прем'єр стане торгувати своєю думкою на догоду політичній кон'юнктурі. Таке ми теж бачили. І тоді, замість реальних реформ, ми побачимо вторую часть Мельвізонського балету. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.